Івано-Франківську торгово-промислову палату очолив новий керівник. Ним став Андрій Левкович. Попередньому президентові Василю Гуменюку, котрий більш відомий у народі як Василь проти всіх, висловили недовіру. Він обурився та покинув залу, де відбувалися збори. Збори розпочалися боротьбою за право головування. Ще на той момент президент Василь Гуменюк, якби це не звучало парадоксально, водночас виконувач обов'язків президента Віктор Вінтоняк ділили свої повноваження. В результаті дискусійного голосування члени торгово-промислової палати висловили Гуменюку недовіру та визнали його роботу незадовільною. Обурено пан Василь, що більш відомий громаді як Василь проти всіх, покинув залу. Які б там не були фінансові порушення, значить, я відкрито кажу, а їх немає суттєвих, значить, то не треба порушувати, скажімо, справу чи там реєструвати кримінальну справу. Не треба, скажімо, податкова, щоб ходила по 10 разів, як обласна, так міська і так далі. В результаті все нормально. То за це несе відповідальність в першу чергу головний бухгалтер, який сьогодні, скажімо, з подачі Вінтоняка, Левковича і двох віце-президентів видає несправедливу інформацію і так далі, що я чуть там приміщення не продаю. Та ми вже 2,5 роки на сайті у нас. Прошу дуже, купляйте приміщення. Є бажання? Купляйте. З-поміж двох кандидатів на посаду голови правління Пресмашу Богдана Пукіша та екс-голови правління Промприладу Андрія Левковича присутні віддали 100 голосів останньому. Отож, новообраним президентом став Левкович. Він, до слова, буквально донедавна був першим віце-президентом Львівської торгово-промислової палати. Отриманий досвід обіцяє застосувати на обійманій зараз посаді.